Dust. Витирати пил. Polly is dusting the furniture. Полі витирає пил із меблів. Mrs. Peterson dusts the furniture every week. Місіс Петерсен витирає пил із меблів кожного тижня. Mike never dusts the furniture. Майк ніколи не витирає пил із меблів. Bob doesn't like to dust the furniture in his house. Боб не любить витирати пил із меблів у своєму будинку. Do you dust the furniture? Ти витираєш пил із меблів?